2018. На зимових Олімпійських іграх в Південній Кореї золоту медаль завоював фристайліст з Миколаєва Олександр Абраменко. Золото Абраменка стало першою медаллю України на Олімпіаді. На 12-х зимових паралімпійських іграх Максим Яровий посів перше місце у лижних перегонах на дистанції 15 кілометрів та третє місце на дистанції 7,5 кілометрів. 19 травня прокуратура Миколаївщини звернулася до суду з позовом про визнання недійсним рішення облради щодо надання російській мові статусу регіональної. Ця ухвала депутатів була чинна з 7 вересня 2012 року. У квітні 2018-го депутатам облради не вистачило голосів за скасування регіонального статусу російської. Тож 31 липня рішення депутатів від 2012 року скасував Миколаївський окружний адміністративний суд. 30 травня до пункту своєї постійної дислокації у Первомайську з зони операції об'єднаних сил повернулась 40-ва окрема артилерійська бригада Збройних сил України. Цього ж дня бригада відзначила свою третю річницю створення. На центральній площі міста було розгорнуто виставку бойової техніки. У липні на Миколаївській верфі Smart Maritime Group заклали корпус танкера хімовоза «Небраска» для голландської компанії. Це було перше реальне суднобудівне замовлення для підприємства з 2014 року. Загалом компанія SMG отримала замовлення на два корпуси, один з яких було закладено на Чорноморському суднобудівному заводі, а інший – на Херсонському суднобудівному заводі. 3 грудня на відкритому аукціоні завод «Океан» придбав миколаївський інвестор. Це стало завершенням процесу ліквідації підприємства. 90 мільйонів гривень зі 122, за які придбали підприємство, були спрямовані на погашення боргів колишнім працівникам.